5 лютого 2024 року Авідіопольська громада провела останній шлях загиблого у війні з рашистами Олега Войтова. Войтов Олег Ігорович загинув 31 січня під час виконання бойового завдання, боронячи територіальну цілісність та незалежність України. Попрощатися з загиблим воїном прийшли мешканці та гості громади, бойові побратими, рідні. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї та рідним загиблого захисника. Царства Небесного та вічній пам'яті Олегу.